Вітаю вас, дорогі друзі, на першому національному музична програма для всіх поколінь «Folk Music» і я, її ведуча Оксана Пекун. Вітаю вас, дорогі друзі, в ефірі першого національного новорічна, святкова музична програма для всіх поколінь «Folk Music». Щастя, добра, здоров'я і красивих пісень бажаємо вам у 2010 році. Святом вас! Дорогі друзі, щиро і сердечно вітаю вас з Новим роком. Нехай новорічні свята увійдуть у вашу оселю з добром, радістю, любов'ю і достатком. В ефірі першого національного новорічна, музична, святкова програма «Folk Music». Новим щастям, з новими надіями і сподіваннями. Нарешті ми дочекалися зустрічі з нашою родиною. А наша родина – це артисти, музиканти. І, звичайно ж, фольклорні колективи, і ви, наші милі і шановні телеглядачі. Отже, розпочинаємо новорічну програму «Folk Music». Вітаю вас, дорогі друзі! Пройшло святкування Нового року, і всі ви, звичайно, шукали під ялиночкою своїх омріяних заповітних подарунків. І раптом, якщо хтось їх не знайшов, то справжнім подарунком від програми «Folk Music» стане безцінна і вічна українська народна пісня. Найбільше свято казок і магії, кажуть. Новий рік треба починати як з чистого аркушу паперу. І не забувайте проводити кожен день у цьому році радісно і щасливо. Адже кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. А проводити його краще, як ви робите це зараз, з «Folk Music». Друзі, я невимовно рада, що ви сьогодні відволіклися від своїх справ, тобто щедрого столу і досмаковуючи смачнющий олів'є, дивитеся свою улюблену програму «Folk Music». У лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. З Новим роком! З новим щастям, любі наші телеглядачі! Рівно рік ми чекали цієї миті, коли ми разом в нашій батьківській хаті у студії зустрінемося з нашою фольковою родиною. Тож давайте будемо святкувати разом, співати, танцювати, веселитися і зустрічати Новий рік з вірою, надією і любов'ю у серці. Ми збирали українські народні пісні, давали їх в репертуар нашим популярним виконавцям, щоб довести, яка співоча Україна, і що фольк співати – це сучасно. Дорогі друзі, сьогодні ми, звичайно ж, нагородимо найкращі пісні, десятку найкращих пісень за 2017 рік. Тож дочекайтеся нагородження, а зараз зустрічаємо наших гостей, які прийшли з подарунками! Folk Music в ефірі! Через роки народ нашу пісню зберіг. Вона нам серця зігріває, скликає з далеких доріг. Земля наша щедра й багата, дарує нам радість життя. Нехай рідна пісня лунає, єднаючи разом все. Квіти росли, і пісню дзвінку, наче долю, всі разом кість час пронесли. Душа наша щиро співає про долю і вишневий.